9 згортків з марихуаною та 2 пакети з амфетаміном. Южницькі поліцейські вилучили у місцевих мешканців наркотичні засоби, які вони нібито зберігали для власного вживання. Один із правопорушників – неповнолітній, якому виповнилося лише 16 років. Другий – 24-річний житель сусіднього села. Затриманим загрожує покарання у вигляді штрафу від 1 до 3 тисяч неоподаткованих мінімумів, виправні роботи, арешт строком до 6 місяців або обмеження волі до 5 років. Вказані факти внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України «Зберігання наркотичних засобів без мети збуту». Вилучені речовини направлено на експертне дослідження.